У Міжнародний день нирки медики вкотре закликають українців пройти обстеження та не нехтувати здоров'ям, бо кількість пацієнтів із нирковими хворобами в Україні лише зростає. Тільки у Львові до лікарів зі скаргами звернулося на 30% більше пацієнтів, ніж роком раніше. Христина Гашенко дослідила проблему. Можна підключати, добре почуваєшся. Почуваєшся добре. До апарату гемодіалізу під'єднують 39-річну Марину Басарабчик. У жінки ниркова недостатність ще з молодшого шкільного віку. У мене тиск піднявся. Тоді мені, як дитина я була, то 220 тиск був. Перше. Звернулися в лікарню, мене батьки повезли в Київ. Там сказали зразу, що гломерулонефріт, хронічна ниркова недостатність, то треба робити гемодіаліз. Ну, дякуючи батькам, бо це було тоді дуже дорого, щоб зробити пересадку. Це було на той час 50 тисяч доларів. За кордоном медики провели Марині 3 пересадки, і лише остання була успішною. Донорська нирка функціонувала 24 роки. Але 3 роки вона вже не працює. Просто якби вийшов в неї срок вже. Вона просто помаленьку всихає. Тепер Марина мусить ходити на процедуру гемодіалізу і чекати на чергову трансплантацію органа. Я ходжу 3 рази на тиждень, це займає 3,5 години часу. Ну, в принципі, це дає мені жити, як життя продовжує. Кількість пацієнтів із хворобами нирок в Україні лише зростає. У лікарні Святого Пантелеймона ця цифра збільшилася на 30% порівняно з 2022 роком. Причини є різні. Причини можуть цукровий діабет, зростання, проблема цукрового діабету, проблема ковіда, проблема серцево-судинних захворювань, проблема артеріальної гіпертензії. Війна також, стрес, який приводить, стрес від війни, який приводить знову ж до збільшення серцево-судинних захворювань. 70% людей, які потрапляють у цей медзаклад, навіть не здогадуються про тяжке захворювання нирок, бо симптоми часто непомітні. Більшість пацієнтів потрапляють до нас дійсно в такі вже термінальні ниркові недостатності, в термінальні ниркові недостатності 4-5 ступеня, коли дійсно для них є таке відкриття, що в них хворі нирки. Ми коли їм повідомляємо, що, на жаль, іншого методу лікування вже як програмний гемодіаліз не буде, для них це є шок. На гемодіалізі хворі відразу записуються у лист очікування на трансплантацію нирки. Нині в Україні майже 2000 пацієнтів сподіваються на пересадку. Це так само, як гемодіаліз, але якість життя, кількість життя і тривалість життя, воно продовжується, воно краще. Людина не прикута до ліжка, вона має можливість подорожувати, вона має можливість відвідувати свою родину. В теперішній ситуації це важливо, коли людина не прив'язана до місця. Медики впевнені, звичайні аналізи можуть не лише вчасно виявити недугу, а й запобігти її розвитку. А тому рекомендують дбати про здоров'я, особливо в такий важкий для українців час. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтермарафон» і «Єдині новини».